Разом в рамках проведення всеукраїнської акції «Гімн та прапор України в наших серцях» представляють останній матч групового турніру, останній для збірної України матч групового турніру відбірного циклу Чемпіонату Європи 2004. Іспанія – Ельче, Іспанія – Україна. Ой, не взлюбив воробей Мічела Сальгадо, але Чеберія з м'ячем, Чеберія підключає Бараку, Барака просильна передача. М'яч у сітці зовнішнього боку, а Мічел Сальгадо показує арбітру, мовляв, скільки можна, цей несмачний мене постійно б'є. Не грав проти Північної Ірландії через травму, можливо, не до кінця. Підновився зараз Пуйоль, Пуйоль б'є низом. Хороший удар, такий смачний, але на місці Олександр Шевковський, просто по центру. Пішов м'яч, дивимо ще раз. Довго чекав, але віддав на вільного Чеберію. Що робить вільний Чеберія у центрі біля наших воріт? Небезпечно, удар низом. М'яч пролітає повз ворота. Потрібно розібратись, нашим не можна. Не можна, звичайно, давати іспанцям приймати м'яч на 20 метрах від наших воріт. Це просто неймовірно. Полили так, серйозно полили поле перед матчем. Небезпечний момент може бути зараз. Б'є Вісенте, Шевковський на місці. Правою пробивав. У нижній кут, але там був Олександр Шевковський. Нападника, але Фернандо Торрес упав досить-таки артистично. За артистизм 6-0, вища в фігурному катанні оцінка. Зараз Хабі Алонсо біля м'яча. Б'є! Нічого собі, приклався парубок. А там метрів 35 було до воріт Шевковського, вистрілив, так вистрілив, як із катапульти Хабі Алонсо. Дуже пристойно. Зараз пробив, але Шевковський, в принципі, встигав. Перемогами збірної Іспанії з однаковим рахунком 3-0. Воронян дає направо, тут Серебряников. Серебряников, яка неточна передача, ні, Воробей. Воробей дає Воронину головою, але все, тут темп атаки втрачено. І Воронин, Тимощук б'є здалеку, Касіля забиває перед собою, Шевченко! Не забуває зараз Андрій Шевченко, супер шанс! Супер шанс, за голову хапається плюс збірної України. Дуже невпевнено, дивимося ще раз. І Шевченко, ви знаєте, стояв би він на крок далі від воріт команди Іспанії і бути 1-0. У цій грі Сергій Серебряников під 16 номером він. 9-й Олександр Горшков. Шевченко б'є головою по воротах після передачі з лівого флангу Серебряникова і не вийшов. Чи ж вийшов удар, але на місці Кіркасіліс. Є м'яч. Ой-ой-ой, яка погана передача Андрія Воронина. Зараз вийшла Бараха. Б'є! Внутрішньою стороною штопиш. Побував Бараха зараз. У дальній кут цілий від Олександра Шевковського, підкручував м'яч, але пробив пос ворота. Ну а нам показують на передньому плані Хуан Карлос Валерон. Ось ще раз удар Барахи, у дальню дев'ятку летів м'яч. Алонсо з м'ячем, передалося вільна зона, Алонсо, Алонсо, непогана передача на Чебері, немає того ж за грою, пенальті! Пенальті показує арбітр. Олег Кружний апелює до лайнсмена. Ви знаєте, тут все було настільки швидко. Давайте дивимо ще раз. А ви знаєте, я, звичайно, нічого такого особливого не хочу сказати, але я зараз на місці Юрія Дмитруліна, я б аналогічно подивився на арбітра. Фернандо Торрес біля м'яча, проти нього Олександр Шевковський. І Шевковський відбиває! Шевковський відбиває цей м'яч! Ви чуєте реакцію тут іспанських коментаторів, вони розчаровані. Розчарований стадіон Олександр Шевковський. Парирує другу поспіль. Другий поспіль пенальті у відбірному циклі до Чемпіонату Європи. Олександр Шевковський. Вісенте, навісна передача, небезпечний момент, Шевковський виходить, часу з воріт забирає м'яч. Віддає на Чеберію, Шевченко, Шевченко з м'ячем, проти нього лише
Хуаніто і Марчена. Шевченко обіграє Марчена. Шевченко б'є. Рикошет. І зовсім трішки не встигає до м'яча Андрій Воробей. Шевченко, подивіться, як розібрався із Марченою. Пробив. Рикошет. І трішечки, 2 сантиметри. Не вистачило Андрію Воробею, аби замкнути оце щось. Анатолій Тимощук виконує кутовий. На ближній удар перекладена. Ще удар і не влучає зараз Сергій Федоров, здається мені бив. Андрій Шевченко влучив у перекладину. Дивимося ще раз Тимощук. Шевченко виграє боротьбу у Марчени. І Федоров. Федоров на відскоку. Ось. У кут бив він. Ну як же так? Мічел Сергадо був, показує, мовляв, спокійно. Ви знаєте, тут вже ніякий Сайс не надто добре себе почуває. Він у заміну готує. Бачу, Хуан Карлос Валерон і ще хтось. Бараха пасторує, немає взаду, Рауль б'є! Одиною збірна Іспанії повела в рахунку. Правило не забуваєш, ти забувай, тобі спрацювало проти нас рекордсмен. Збірна Іспанії за кількістю забитих м'ячів. Рауль забиває свій 33-й в кар'єрі м'яч за національну збірну Іспанії. Востаннє Рауль забивав у Києві на Олімпійському збірні України. Дивимося ще раз. Нам зараз показали, що справді не було офсайду. Юрій Дмитролін там на правому фланзі забіг. Що говорить іспанський коментатор. Шевченко з м'ячем. Шевченко ставить корпус. Шевченко обігрує Пуйоля. Шевченко бореться до кінця. І ставить корпус Хуаніто. Шевченко вчепляв його за футболку. І виконував стандарт. Всі понеслись на 11 метрів. Хороша передача. Шовковський. Дивитимемо ще раз цей момент. Рейс подає, Шовковський не дістає м'яч, а Рауль виграє повітря у Анатолія Тимощука і без проблем, там вже ворота були пусті, там би, я не знаю, там би будь-хто забив. Ще раз. Лисає задоволенням констатував. Що констатував зараз після штрафного Тимощук і Шевченко біля м'яча. Тимощук б'є! Тимощук і Воробей були біля м'яча, вибачте. Тимощук пробив, але м'яч пролетів повз ворота. І не встигав Ікер Касіліас. Зубов. Горшков. Іде наліво, тут Воробей. Воробей б'є здалеку низу, на місці Касіліас знову не втримує м'яч Ікер Касіліас. Та на добивання нікого не було. Це Зубов, Тимощук. Тимощук віддає на Серебрянникова, так можна бити вже. Гусєв. Пострільна передача, удар! Андрій Воробей відгукнувся на цей простріл. Олега Гусєва і рятує свою команду Ікер Касіліас. Анатолій Тимощук стрибав, бачили, в падінні через себе, ось. Ну, одразу видно, в Шахтарі грає, і всі ми згадуємо, що в Шахтарі грає. Так, Ельтронадора влаштовує цілком, і свіжого опорного травня. Удар! Головою пробивав Воробей, знову Касіліас, слани моменту Чеберія. Чеберія, Шовковський знову рятує нас.
Але Усів підкатив буває м'яч. Знову це вміняючи Бері виплати в потрібному місці, потрібний час. Яка блискуча передача тут вже. Ледь Олег Гусєв не побував зараз у ролі, що це неправильно, і, звичайно, Чіберія ледь цим не скористався. Серебряников дає наліво, тут Шевченко, острий кут, не можна бити. Шевченко обіграє двох суперників, б'є! 2-1! Андрій Шевченко скорочує різницю. У рахунку 39-та хвилина другого тайму. І заміна остання збірної Іспанії. Піде Бараховий, Дехаві замість нього. Виконав Шевченко просто неймовірно. Обіграв трьох. Пінізно так от погладив м'яч зовнішньою стороною стопи правої ноги. Ви знаєте, і м'яч вкотився. Куди, як у лозу, як у більярді. Шевченко полюбляє грати у більярді, вміє грати цю гру. Зараз вийшло. Виймай! Повірно, просто грає Валеро. Федорову підкаті з м'ячем. Рейс б'є! М'яч прилітає повз ворота. А що робив Валеро? Хуаніто з м'ячем Хабі Алонсо втрачає. Зубов дає на Шевченка. Шевченко б'є з ходу! І Касілья зараз як рятує свою команду. Ай, Шевченко! Озирали кутовий наші Тимощук. Пас на Шевченка. Шевченко б'є! Шевченко. От що значить лідер. От де лідерські якості. У важкій ситуації людина бере гру на себе і показує усім нам, що 2-1 Іспанія попереду, Іспанія задоволена. Фінальний свисток сповіщає нам про те, що цей матч так і закінчився. Збірна Іспанії обірала Україну 2-1. Останній матч Леоніда Буряка, якщо вірити виконкому Федерації футболу України на посаді головного тренера збірної України, сьогодні відбувся. І ви знаєте, я думаю, на сьогоднішню гру Буряку не повинно бути соромно. Я думаю, за сьогоднішню гру не повинно бути соромно збірній України, не повинно бути соромно вболівальникам, які її підтримували.